Відпустіть його! Позбавити волі! Не трогайте, мій чоловік, я боюся! Я скажу, куди? Не трогайте! Ціль один! Це вашого чоловіка забрали, так? Так! А в нього були неоновлені дані, чи що? Так, так, не були. Стріляй! Ви стріляєте по команді вогонь! Зберігайте стійку, вперед наклонися, не назад. Та бігом, дід, барахло твоє тягнеш, жить хочеш, давай бігом.